Не випускають людей на блокпосту у Васильівці. З 20 грудня російські військові не пропустили жодної машини. Про це повідомив голова Васильівської територіальної громади Сергій Каліман. За його словами, окупанти посилили обшуки домівок місцевих. Вони рахують, що люди здають координати знаходження, перебування їхньої техніки, їхніх людей. І, соответственно, зараз дуже ужесточили перевірки всякого роду. Я знаю там декілька людей, яких там забросили в підвали. Обстановка непроста.